Мої вітання усім, хто дивиться Суспільне. Сьогодні наша знімальна група працює у Тернопільському обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися із заслуженим артистом України Сергієм Андрушком. Він один із тих, хто із повномасштабним вторгненням Росії в Україну серед перших пішов захищати нашу країну і записався добровольцем до місцевої тероборони. Сергію, рада тебе бачити сьогодні у нашому театрі. Скажи, скільки років тобі на цьому портреті? На цьому портреті, дай Бог пам'яті, років, мабуть, десь 40 з гаком. А стаж служби в театрі до війни який у тебе? Стаж служби в мене понад 30 років. 24 лютого. Де ти був в той день? Як сприйняв звістку про початок війни? 24 лютого я був тоді якраз вдома, чомусь мені не спалось тоді, щоб нікого не будити, вийшов на кухню, зробив собі каву, і десь в 4:10 я почув гуркіт літаків над Тернополем. Зайшов в інтернет, йшло якраз, транслювалося засідання Радбезу ООН, де закликали всі Путіна зупинитися. І тут доходить до виступу нашого представника від України, каже, що пізно зупиняти вже війну, пізно зупиняти Путіна, в моїй країні почалася війна. Коли ти прийняв рішення йти захищати країну? Перший день я не пішов. Ми прожили зі своєю дружиною вже 20 з лишнім років, то і дітей у нас було. Але в нас якраз так сталося, що на той час потрібно було скоригувати прізвище. І в нас було призначено, знову ж таки, розпис на 24 число. Ми знову ж таки розписалися, тепер всі Андрушко. Я Андрушко, син Андрушко, дочка Андрушко, вона була колта. Тепер вже ми всі Андрушки. Але на другий день, вже 25 числа, я пішов сам. Направили мене в тероборону Тернопільську. Потім переїхали в Харківську область, з Харківської області вже переїхали в Донецьку область. В даний момент я воюю в Харківську. Коли ти пішов у військомат, тобі було 58? Було 58 років, так. Зараз мені вже до пенсії, як то кажуть, восени буде 60. Ти до того мав службу в армії, чи на той момент ти відчував достатньо підґрунтя для того, аби впевнено тримати зброю? Чи все ж таки основну складову зіграли ті тренування і навчання, які мала територіальна оборона тут на місці, на Тернопільщині? Так, нас тут вивезли, були на полігон, ми там постріляли трохи з автомата. Були такі хлопці, що ніколи і автомата не тримали в руках. Основний досвід, він там набувався прямо на місці. Тому що той підрозділ, де я, ми ще з іншої зброї стріляємо, не лише з автомата, то все набувалося там. За рік повномасштабного вторгнення тут, у драматичному театрі, ти фактично був один раз. І не як актор, а як глядач. Ти був на прем'єрі вистави «Голгофа» і дивився її з залу. Сергій Павлович одягнувся, взяв зброю і пішов боронити нас. Знаєте, це було, скажімо, поруч у нас теж, в кожному театрі є хлопці, які залишали все і йшли. І Сергій Павлович, я не знаю, мені видається, що завдяки тобі і завдяки не видається, це я переконаний в тому, ми в тому переконані. Завдяки вам, твоїм побратимам і тобі, ця вистава побачила цю сцену. Розкажи, що ти відчував, сидячи в залі і дивлячись, як на сцені грають твої колеги? Більше половини твого життя пройшло на цій сцені, звісно, воно хочеться. Як то кажуть, як той кінь, що якщо він запряжений, то він робить ногою і хоче їхати. Але в цьому свій час, знаєш,
закінчиться війна, я знову сюди повернуся. Тобі та постановка сподобалася, яку ти дивився? Я був приємно вражений самою постановкою, самою темою. А я пам'ятаю, як мене викликали сюди на сцену. Я не чекав, що мене покличуть, коли вже вийшли всі на поклон. А тут я вийшов на сцену, і це зовсім інше відчуття. Я побачив, що я відвик уже від цієї сцени, відвик від глядача. Взяв себе в руки, ще щось якесь сказав там, ще пару слів людям якось. Коли пропадає віра у людей, пропадає все. А ця вистава, вона саме надихає. Надихає нас на те, що все буде все одно, як би там не було. Ми повинні пройти, як і Йосиф собі. Ми всі маємо пройти, кожен має пронести свій хрест. От. І перемога обов'язково буде, тому що за нами правда. Як ти вважаєш, що зараз має бути на сцені українських театрів? Що потрібно глядачеві? Чого він чекає? Ну, мені здається, ми для того там і є, щоб люди могли подивитися тут і комедію, і драму, і трагедію. Твій позивний який? Мав дуже багато ролей, різносторонній чоловік ти. Який позивний собі обрав? Я його не обирав. Просто тільки узнали, хто я є. І отак я артист. Я вже забувся, як мене звати. Всі знають, що я артист. І так позивний в мене записаний. Коли ти потрапив на фронт, разом із тобою були ті люди, кого ти знав тут, в Тернополі. І, звісно, з'явилися нові, з ким тебе вже поріднила війна. Твої побратими, хто вони є? Друга моя сім'я, театр, мої колеги. От, так само і там ще появилася одна. Ти надієшся на чиєсь плече, хтось надіється на твоє плече. Є адвокати, є хлопці з села. Я актор. Фактично, незалежно від професії, від спрямування, кожна людина може знайти собі застосування на фронті. У нас є своя військова професія. От. Але крім того, я ж кажу, що якщо він був будівельником, то йому легше розрахувати там всі, коли ми там бліндажі будуємо, як то правильно зробити. А професія загальна в нас одна там. Захищати Україну і бити цю наволоч, вибивати її звідси якомога найшвидше. Пригадай свій перший бій. Які у тебе тоді були відчуття? Що тоді найбільше відчував? Звитягу, відчуття страху, адреналін? Десь в кожної людини присутній інстинкт самозбереження. Ми робимо свою роботу. Ти виходиш, ти розумієш, ти свідомо це для себе визначаєш, що так може бути. Ми до цього всі готові, ми знаємо, на що ми йдемо. Поранення в одному з боїв ти отримав. Це був дрон. Я стояв на самому низу. Вибух стався прямо переді мною. Поранило в плече. От, і це просто дивом, що в мене попав тільки один осколок. Ти мав оперативне втручання, так, реабілітацію? Так, осколок зайшов в плече, а діставали його між ребрами. Тобто він глибоко зайшов. Зараз як почуваєшся? Є трохи ще обмеження саме в плечовому в цьому суглобі, тому що воно, як то кажуть, воно зрикошетило від кістки. Я хотіла тебе запитати взагалі про психологічний стан на війні, про відчуття підтримки. Що для тебе є визначальним? Коли ти знаєш, що в тебе в сім'ї все гаразд, тебе чекають, що діти ходять спокійно до школи. Ми сприймаємо це тут картинками, ти це все бачиш наживо. Твоє найсильніше, найболючіше враження? Найболючіше враження от те, що ти коли от так дивишся на таке село. Це було в Донецькій області Краснопілля. З села одна назва лишилася. І коли ти стоїш і от так дивишся, ну жодної хати немає вцілілої. Ти думаєш, от в цьому селі колись був сміх дитячий, в цьому селі колись люди женилися, народжували дітей. Позитив в тому твоєму світі на війні, в чому ти його знаходиш? Я його знаходжу в тому, що я роблю потрібну справу,
Я в тому, що рано чи пізно ми все одно виб'ємо. Я знаю, що за нами правда. На цій сцені ти зіграв понад 100 ролей. Якщо взяти разом із кіно, бо ти також і актор не лише театру, а кіно, то назбирається і більше. Яка твоя улюблена роль і яку би ти хотів ще зіграти саме на цій нашій тернопільській сцені? Кожна роль, вона як дитина. Знаєш, от запитайся, от в тебе є двоє дітей, так? От, запитайся, яку ти дитину більше любиш. Вона в тобі народжується, ця роль, ти її виношуєш так само, як живу людину. Може бути маленька якась ролька, епізодична навіть, а вона тебе гріє, тому що вона тобі якось лягла на душу. Яку я роль хотів би зіграти? Я навіть, знаєте, я зараз над цим не думаю. Тобі у листопаді 60, зараз війна. Як ти бачиш своє свято? Чи буде цей бенефіс? Бенефіс – це така справа, що саме, щоб була бенефісна якась роль. От, можливо, якщо там вже так станеться, що я не зможу підготувати якусь роль нову, в мене є достатньо ролей ще такі, що я вже грав, і я можу брати на бенефіс якусь одну з тих ролей, які грав. І бенефіс обов'язково буде. Тому що перемога дуже скоро буде. Я бажаю, аби твої плани здійснилися, а наразі дякую тобі за службу в театрі і службу Україні. Дякую вам. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із заслуженим артистом України Сергієм Андрушком.